8.30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у випуску ТНМ. В студії для вас сьогодні працює Генія Голубова. Мої вітання. У Миколаєві особовий склад 79-ї окремої десантно-штурмової бригади розпочав відпрацювання стрибків з гвинтокрила із приземленням на воду. В перший день десантуються 140 бійців, висота 600 метрів, на борту 8-9 парашутистів. Серед них бійці розвідувальних підрозділів, десантно-штурмових, інженерних тощо. Підготовка проводиться спочатку, особовий склад ознайомлюючи, здійснює стрибки тільки з парашутною системою. От. Подальшому з усім необхідним спорядженням, озброєнням, яке необхідне для виконання бойових завдань. Свій 168-й стрибок здійснив і командувач десантно-штурмовими військами Збройних сил України, Герой України, генерал-лейтенант Михайло Забродський. Вимагає певного порядку дій, він більш суворий, ніж при приземленні на землю, а одночасно надає більш позитивні враження під час прибудення. Взагалі відчуття піднесення, натхнення, відчуття прикладу для інших. Після приводнення парашутистів забирали моторні човни, доправляли до зазначеної буями лінії, після чого десантники мали вплав дістатися берегу. Мотори, працюємо живіє. Беремо на борт тару парашутної десантної і сюди, на вигрузку. Організована взаємодія з водною поліцією, організована взаємодія Державної служби надзвичайних ситуацій, розгорнені пости приводнення, розгорнені пости збору парашутно-десантної техніки, розгорнуті рятувальні пости. От. І це все загальний план, який потребує, згідно керівних документів, в першу чергу забезпечити безпеку особовому складу при виконанні програми бойової підготовки. Так, да, відрізняється. Просто ти, коли на сушу летиш, то ти знаєш, що ти треба згрупуватися, приземлитися, щоб все було добре, затягнутися і задні, і передні, смотря в яку сторону дує вітер. А тут обой дуже розвернувся, добре сів. Ще й покупались, так? Отстігнувся, да, ще й поплав. До стрибків з приземленням на воду допускаються бійці, за плечима яких не менше 5 десантувань на тверду поверхню. Автогонщик Олексій Мочанов мав 5 стрибків. Сьогодні командування 79-ї бригади віддячило чоловіку за його волонтерську діяльність. Так Олексій Мочанов вшосте стрибнув і цього разу на воду. В принципі, для будь-якої людини заїхати у якийсь аероклуб та стрибнути тандемом, зробити цей крок самотужки – це дуже добре. Так би мовити, провітритися. А для десантника шалено важливо, щоб ти час від часу здійснював стрибки. Стрибки з приземленням на воду триватимуть ще 2 дні. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І на Миколаївщині на оздоровлення та відпочинок учасників АТО та членів їх сімей буде з обласного бюджету витрачено 3,5 мільйони гривень. З початку червня вже 28 учасників антитерористичної операції разом з сім'ями відпочили в оздоровчо-спортивному таборі «Лісотехнік». На даний час послуги з відпочинку та оздоровлення отримають 59 учасників АТО та їх родини в пансіонаті «Надія». Крім того, з 23 червня в цьому пансіонаті розпочався відпочинок ще близько 100 осіб. Загалом цього року планується оздоровити ще 746 учасників АТО та членів їх сімей. І на цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіду о 13.30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.